Народному артисту України Миколі Мозговому сьогодні виповнилися б 70. Ці хвилини в столичному палаці «Україна» триває концерт пам'яті композитора. Там працює знімальна група «Першого». Олена Царенка з нами на прямому зв'язку. Олена, розкажіть, чи багато глядачів зібралося в палаці, які враження від концерту? На сцені Національного палацу України звучать пісні українського композитора, автора та співака Миколи Мозгового. Хочу зазначити, що в залі аншлаг і розпочався концерт із композиції «Мамина любов», яку виконав піаніст Євген Хмара. Потім співала українська співачка Тіна Кароль і разом з нею про «Мамину любов» співав зал. Прошу послухати. Світлая зоря, ніби разом ми знов ідем смереко вигай. Цей концерт, він важливий для кожного з нас тим, що кожен через свою душу пропускає кожну пісню. Звичайно, ми знаємо край, мій рідний край. Звичайно, ми знаємо, біда не в тім, що ти мене не любиш, а те, що я тебе не можу розлюбити. Це пісні, які розібрані на цитати. Серед тих, хто вийшов підтримати Миколу Мозгового, згадати його теплими словами і заспівати його пісень, 25 українських та закордонних артистів. Зокрема, як зазначила продюсерка Олена Мозгова, всі взяли участь на громадських благодійницьких засадах, а це Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Надія Шестак. Серед тих, хто вивчив українську мову, був і французький співак Поль Манондіс. Спеціально для першого він заспівав те, що співав перед людьми у залі. Прошу послухати. Нашим батьком, найкращою людиною, дуже доброю, справедливою, інколи різкою, але справедливою. Не знаю, для мене він найперше, що це батько, а вже потім великий композитор, співак і все решта. Хочу зазначити, що о 18-й годині перед концертом відбулася ще одна подія – це відкриття скульптурного пам'ятнику Миколі Мозговому. Її зробив скульптор Мішель Іщенко. Як він сказав, його надихнула саме пісня «Минає день, минає ніч». Прийшли вшанувати пам'ять композитора при відкритті пам'ятника. І композитори українські, і співаки, і виконавці – усі вони віддали шану Миколі Мозговому, згадали його пісні і зворушили. Зворушливо розповідали про те, яким він був і яке враження він на них завжди справляв. Хочу зазначити, що люди не розходяться, співають разом із співаками у залі аншлаг. Атмосфера надзвичайно тепла і щира. І 1 вересня йому б виповнилося 70 років, але пам'ять про нього живе у багатьох серцях. Студія. Дякую, колего. Це була Олена Царенко зі столичного палацу мистецтв «Україна». Нині там концерт пам'яті Миколи Мозгового.